Колишнього командувача військово-морських сил Дениса Березовського заочно судитимуть за державну зраду. У прокуратурі Криму повідомили, що обвинувальний акт скеровано до суду. У відомстві нагадали, що у 1992 році Березовський присягнув на вірність українському народові, але невдовзі після призначення командувачем ВМС 1 березня 2014 року зрадив присязі. Він перейшов на службу до окупанта і зараз обіймає посаду заступника командуючого Тихоокеанським флотом Росії. Рада нацбезпеки і оборони України запровадила проти Березовського санкції та позбавила його усіх звань. Одразу після призначення на зазначену посаду обвинувачений публічно виступив перед особовим складом військово-морських сил Збройних сил України та представниками ЗМІ. У своїй промові контрадмірал заявив, що відмовляється виконувати будь-які рішення, накази та розпорядження української влади та зобов'язався виконувати накази самопроголошеної окупаційної влади в Криму. До того ж, обвинувачений наказав підпорядкованим військовим підрозділам скласти зброю, не здійснювати супротиву Збройним силам Російської Федерації та перейти під командування окупантів.